Навігація водами Дніпра завершується. Зараз у Запорізькому річковому порту залишається близько 25 тисяч тонн металопродукції. Її планують доставити замовникам до 8 січня. Саме тоді в Україні закривається сезон навігації та розпочинаються планові ремонти у шлюзах. Ітоги навігації неплохі, більші, ніж в минулі роки. Ми переработали порядка 900 тисяч тонн металопроката групи «Мединвест» і около 90 тисяч тонн чугуна. У Запорізькому річковому порту кажуть, результатами задоволені. Найбільший клієнт запорізьких портовиків – комбінат «Запоріжсталь». Великий потік вантажу від металургів дозволяє порту з року в рік розвивати потужності та збільшувати відрахування до бюджетів. Адже у порівнянні з минулим сезоном обсяги відвантажуваної продукції комбінату збільшились на третину. 2019 год, год навигации, который мы подводим итоги работы на реке Днепр, для комбината «Запорожсталь» характеризовался хорошими показателями и хорошим стремлением в том, что действительно потенциал в реке Днепр есть. И самое главное, металлурги вот, запорожские и, к счастью, могу сказать, и металлурги Украины готовы воспользовать альтернативные пути по перевозкам і доставки своєї продукції непосередньо потребителям. Цього року комбінат «Запоріжсталь» збільшив обсяг каботажних перевезень. Зазначають, річкові шляхи дозволяють надійно та, головне, вчасно доправити продукцію замовникам. Что такое каботажные перевозки? Это перемещение внутри границы Украины. То есть мы металлопродукцию, которую вы видите на заднем плане, спускаем баржами к морским портам Большой Одессы, это Черноморская Одесса. Делаем альтернативный путь доставки продукции Укрзалізниці, которая не работает. И благодаря этому мы увеличили объемы. Тем самым мы сняли эти объемы перевозок с Укрзалізниці и дали их реке. Завдяки сприятливій погоді цього року, як і минулого, навігацію вдалося продовжити. Це дозволило значно збільшити доходи порту. Адже на місяць тут відвантажують близько 100 тисяч тонн металопродукції комбінату «Запоріжсталь». Це дуже важливий для нас клієнт. Очень важный наш партнер, поскольку последние годы именно благодаря сотрудничеству с группой «Мединвест», с «Запорожсталью» наше предприятие и в целом компания «Укрречфлот» довольно себя уверенно чувствует на рынке перевозок и перевалки различных. Тетяна Кучеренко, Олег Мовчанюк, ТВ5.